9 в Україні. Новини на Інтері. Я Олександр Васильченко. Добрий ранок. Один військовий загинув напередодні на Донбасі. 9 ворожих атак зафіксовано на передовій за добу. Бойовики дещо змінили інтенсивність обстрілів, але й надалі застосовують великокаліберну зброю, заборонену Мінськими угодами. З мінометів окупанти атакували укріплення армійців на околицях Авдіївки, а з гранатометів та стрілецької зброї біля Водяного та Павлополя. Українські бійці відкривали вогонь у відповідь. За даними розвідки, одного окупанта знищено, 4 поранено. На Донбасі авто комунальників підірвалося на міні. Сталося це, коли аварійна бригада вирушила до водогону Горлівка-Торецьк. Вантажівка, яка перевозила на собі екскаватор, наїхала на вибуховий пристрій. Унаслідок розриву контужений водій. Інші ремонтники не постраждали. Роботи на водогоні тимчасово припинили. Зведення Керченського мосту між Росією та Кримом без дозволу України – це ще одне порушення українського суверенітету, а новий режим інспекції перешкоджає проходженню суден до українських портів. Про це під час пленарного засідання Європарламенту заявила Федеріка Могеріні, а також анонсувала ухвалення резолюції про порушення Росією міжнародного права в Азовському морі. Нагадаю, новий режим перевірки кораблів, які прибувають і вирушають з українських портів на Азові, Москва запровадила півроку тому. Це призвело до численних затримок суден під прапорами України та країн ЄС. І, відповідно, збільшило витрати власників вантажів. На Дніпропетровщині виявили стихійний скотомогильник. Екологи серйозно занепокоєні, адже неподалік водосховище і бактерії, які потрапляють у ґрунт, можуть заразити воду. Як запобігти екологічному лиху, разом з активістами з'ясовували мої колеги. Ось на цьому стихійному звалищі будівельне сміття, а серед нього – рештки худоби, черепи та кістки. Довкола – поля, а за кілометр – річка Саксагань та Крисівське водосховище. На цей скотомогильник ще влітку натрапили мисливці. Це істочник зарази, ну, потенціальних якихось інфекційних заболівань. Тут дуже багато бродячих собак, лисиц, які приходять сюди іменно покушати падаль. От, крім того, є вранові птиці, які теж падальщики. І, відповідно, все це може рознестись по угодям. Ну, взагалі-то, особливо від лисиц. Вони понесуть це все далі в поля, можуть заразити уязвимі види. Екологи переконані, якщо з цим нічого не робити, біди не оминути. Неподалік житлові будинки. Мікроби, які потрапляють у ґрунт з померлої худоби, можуть заразити воду. Мертвые животные выделяют много опасных химических, высокотоксических органических соединений. Например, всем известный трупный яд. И в-третьих, что вроде бы проблемы уже не будет видно, но эта проблема может уйти в почву, эта проблема может уйти в грунтовые воды, может проявиться не здесь, а где-то километров через 10, 20, 15, даже через 50 километров ниже по течению грунтовых вод. Місцеві чиновники про скотомогильник кажуть, нічого не знають, мовляв, ніхто не скаржився. Але додають, самотужки прибрати рештки не зможуть. Необхідно підключати поліцію, необхідно підключати Кривирізьку районну державну адміністрацію, комісію по надзвичайних ситуаціях районної державної адміністрації. Це фінансування, це все кошти, це все транспорт. Але я так думаю, що ми спільними зусиллями вирішимо цю проблему. Доки знайдуть гроші на ліквідацію звалища, кістки позбирали та скинули в яму. Усе засипали вапном, аби знезаразити. Олена Мадрюк, Іван Біленко, новини, телеканал «Інтер», Дніпропетровська область. Хмельницькі правоохоронці знищили тонну конфіскованих наркотиків. Їхня приблизна вартість на чорному ринку становить понад 1,5 мільйона гривень, повідомили у прес-службі поліції. Серед ліквідованого були препарати рослинного та синтетичного походжень. Усе це правоохоронці раніше вилучили у рамках різних кримінальних проваджень, за якими вже відбулися судові процеси. Під наглядом комісії в складі працівників поліції, Служби безпеки України та управління юстиції відбулось знищення наркотичних засобів, як синтетичних, так і рослинного походження. Здебільшого рослинного походження – це марихуана та макова солома, синтетичного – це амфетамін та метадон. Уже понад 2 тижні водіїв, які мчать українськими дорогами з вітерцем, ловлять за допомогою лазерних радарів трукам. 8 днів тому порушників почали штрафувати. Чи стали столичні автомобілісти їздити повільніше? Дізнавались наші журналісти.
У столиці трукамів два. Один на проспекті Бажана, інший на проспекті Перемоги. Проведення фото-відеофіксації повідомляють спеціальні знаки. Патрульні кажуть, у роботі з радаром немає нічого складного. Навпаки, ловити порушників відтепер легше. Тут легше водію виносити постанову, тому що є відеофіксація. У нас багато хто запитує, от ви, мене не видно, що це я. На даному приладі видно все, навіть обличчя, тобто номерний знак і його швидкість. За перший день роботи трукамів правоохоронці виписали 231 штраф, відзвітували у Нацполіції. Утім, через тиждень, за дві години чатування разом з патрулем, на наших очах жодного порушника. Пояснюють, на проспекті нещодавно замінили швидкісний режим та встановили відповідні дорожні знаки. Дозволяється, наприклад, тут обмеження руху 80, плюсуйте зверху 20, тобто виходить 100. І ми ставимо поправку трукама, де то 2 кілометри. Щільний графік дуже, навіть не перевищують. І обмеження, ну і звичайно присутність поліції зменшує набагато швидкість. Ніякої революції з появою трукамів на дорогах чекати не варто, кажуть експерти. На скоростних дорогах Києва встановлювати радари ніякого сенсу немає. Контролировать скоростной режим в первую очередь нужно возле наземных пешеходных переходов. Там, где пешеходы пересекают проезжую часть при движущихся автомобилях, там очень важно соблюдать скоростной режим. А также в местах аварийно опасных, где часто происходят дорожно-транспортные происшествия. Так само эксперты ставлять під сумнів і можливість покарання водіїв, які ганяють у крайньому лівому ряду. Четвертый и третий ряд. Патрульный остановить не сможет, поскольку для того, чтобы осуществить такую остановку, ему нужно рисковать собственной жизнью. Поскольку постановление все-таки нужно будет вручать, то, конечно, владельцу «Евробляхи» это будет сделать практически невозможно. Проте патрульні запевняють, можливо, бо інформацію про водія-порушника, який не зупиниться на вимогу поліцейського, передадуть іншим патрульним. І спільними зусиллями таки затримають. Утім, на практиці таких випадків поки не було. Юлія Касян, Іван Єрмаков, Дмитро Курченко. Новини телеканал «Інтер». В Естонії любителям швидкої їзди пропонують стати донорами органів. Такі листівки почали роздавати водіям поліцейські. Кажуть, на автопорушників вже не впливають бесіди чи штраф. Мовляв, рано чи пізно їхні дії призведуть до загибелі. А більшість донорських органів в Україні отримують саме від людей, які загинули у ДТП. Тож, на думку поліції, ставши добровільними донорами, кермувальники Шибайголови позбавлять своїх рідних від прийняття непростого рішення. Вони живуть під стінами Міністерства охорони здоров'я. Понад 2 місяці родичі онкохворих вимагають, щоб чиновники виділили обіцяні гроші на лікування за кордоном. Питання в МОЗі мали вирішити ще 2 дні тому. Деталі ситуації з'ясовувала Лариса Зубенко. Тетяна з чоловіком живуть у наметах біля МОЗу з середини літа. Їхньому сину Едуарду наприкінці весни поставили діагноз – гострий лейкоз. Потрібна операція за кордоном вартістю 110 тисяч доларів. Лікарі кажуть, шанси на життя у чоловіка щодня зменшуються. Лікар говорить, що вам трансплантація потрібна була ще вчора. Ви розумієте, ще після 2-ї хіміотерапії ми могли їхати вже на трансплантацію. Уже пройшли 3-ю хіміотерапію, вже на носі 4-та. Мій чоловік взагалі-то 66 днів просто от проспав у палатці. Просто в мене немає слів. Так жорстоко не можна з людьми обходитись. Почали з нами спілкуватися, аж коли ми вже брали штурмом. Мозг, коли мій чоловік прикував себе кайданками. Більшість жителів наметового містечка не місцеві. Ольга, покинувши роботу, приїхала з Харкова. У її сестри Юлі рідкісна хвороба – лімфома Ходжкіна. Простіше кажучи, рак лімфатичної системи. Дівчині потрібна 2-га операція. Аби зробити першу, сім'я продала квартиру. Але зібрати гроші самотужки все одно не можуть. У міністерства відповідь та сама, що для всіх. Чекайте. І ще можна було як-то, ну, до цього часу, зараз буде взагалі мороз, а коли дощ. Палатка сыреет, пальцы практически ну, нереально. Поэтому, я так думаю, министерство на это и рассчитывает, на то, что мы сейчас еще немножечко из них пойдет, и мы просто отсюда тупо уйдем. Але йти від міністерства мітингарі не збираються, аби чиновники звернули на них увагу, запалюють фаєри. Міністерство говорить, що ми шукаємо ці гроші. Ми вже це чуємо 2-й тиждень. Тобто вони кожен день говорять, ми шукаємо, ми зробимо. Приходьте завтра, післязавтра, ми з вами зустрінемось. Зустрічі батьків з чиновниками міністерства тривають 5 хвилин. Вони чергову порцію брехні
скажуть, і знову чекайте. На рішення МОЗу зараз чекають 60 онкохворих. З початку безстрокової акції медингарів уже поменшало. Є тут і намети тих, хто не дожив до трансплантації. Володимир Скрипов помер місяць тому, залишивши 3 неповнолітніх дітей. Учасники акції обіцяють, з початком заморозків не розійдуться, а перенесуть намети в будівлю міністерства. Лариса Зубенко, Даніель Касаковський, телеканал «Інтер». У Черкасах уже 2 місяць не можуть ввести в експлуатацію 4 будинки сімейного типу. Їх для прийомних родин звів німецький благодійний фонд. Будівництво завершили ще в серпні, туди вже заїхали прийомні батьки, але забрати дітей з сиротинця їм не дозволяють. Потрібно офіційно оформити житло. Та щоб отримати необхідні документи, вони мають сплатити у міський бюджет так звану пайову участь. А це більше як 100 000 гривень. Чи є шанс долати бюрократичні перепони? Станіслав Кухарчук, розповість. 2 отак стоять, 2 отут вікна, а в інших по цих боках. 8-річна Джесіка проводить екскурсію своїм новим будинком. 6 кімнат, велика гостьова зала, 4 вбиральні, величезна кухня. До цього родина Темченків поновірялась по найманих квартирах. З таким житлом, каже голова сім'ї, тепер вдасться втілити давню мрію – усиновити дітей-сиріт. І так моя сестра якось так пошуткувала, каже, ну ось, каже, дом стоїть, желання є, каже, чому ти не хочеш взяти? У нас буде, ну, 2 наших діток і ще 8 діток з інтернату. Але, ну, хто це, ну, ми хочемо, щоб це було декілька сімей, щоб це були, ну, братики, сестрички. Таких будинків у спальному районі Черкас уже 4. Кожен вартістю понад 2 мільйони гривень. До осель проведені всі комунікації, є меблі та побутове обладнання. Та щоб привезти сюди малечу, із сиротинців не вистачає лише документації на введення будинку в експлуатацію. Отримати її можна буде, сплативши до міського бюджету так звану пайову участь, кажуть майбутні прийомні батьки. Умовно кажучи, це плата в місто, до бюджету міста за те, що побудовано от так, такі будинки. Якщо буде 1%, да, від тої суми, що тут побудовано і що вкладено німецькою стороною, то це буде достатньо і його ж треба десь знайти. Люди не раз зверталися до чиновників, аби ті скасували для них умову пайової участі, але безрезультатно. Принаймні, на минулій сесії міськради депутати звернення родин не підтримали. Я думаю, що депутати мали підтримати це рішення, оскільки це логічно. Це мова йде не про бізнес, не про комерційне якесь питання. Чиновники з юридичного управління наголошують, таке рішення не є повноваженням міськради. Та зрештою вихід з ситуації таки знаходять. Тому я вам задаю питання, чи будете ви звертатися до мера, чи самостійно? Ні, не буду. Не будете? Ні, не буду. Тобто ми будемо голосувати, ви вето на це накладати? Я не буду накладати на це рішення. Рішення депутати приймають майже одноголосно. Тепер люди можуть оформити документи в управлінні архітектури і вже за місяць-півтора забрати дітей із сиротинця. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини, телеканал «Інтер», Черкаси. Маленькій Мілані зі Львова лише 2 місяці, і кожен день її існування – це боротьба за життя. У дівчинки вроджена аномалія жовчо-вивідних шляхів. Врятувати її може лише пересадка печінки. Операцію вже погодилися зробити в Бельгії, тож батьки терміново шукають на неї гроші. Ти мій жовчочок. Так ласкаво називає свою донечку мама Дарина. У дівчинки порушена функція виведення жовчі з організму, тому її шкіра світло-жовтого кольору. Це шрами залишились від біопсії, ту, яку робили в Харкові. Атрезія жовчо-вивідних шляхів. Такий діагноз встановили маленькій Мілані лікарі у Львові. Аномалія вроджена, тож передбачити її неможливо. Жовч отруює печінку дитини, яка щодня працює дедалі гірше. Я не представляю життя без цього дитини, так як... Мы очень ждали и планировали, и это желанный ребенок был. Ну, так получилось. Ми ніколи не думали, що може так пройти з нашими дітьми. З таким діагнозом Мілана зможе прожити ще півроку. Тому дівчинці необхідне термінове пересадження печінки. Донором може стати мама. Провести складну операцію немовляті погодилися лікарі в Бельгії. Поступила вже в досить важкому стані. Діагноз був встановлений в терміні, який вже є занадто пізнім для проведення паліативних операцій. І тому єдиним засобом лікування таких дітей є трансплантація печінки. Єдина проблема – гроші. На операцію батькам потрібно 134 тисячі євро. Для багатодітної сім'ї, де виховують ще 3 дітей, ця сума непідйомна.
Мы просим всех о помощи. Помогите спасти нашу крошечку маленькую. У нее все равно есть все шансы на обычную жизнь. На обычную жизнь обычного ребенка. Родичі та знайомі вже допомогли родині зібрати 6 тисяч євро, та цього замало. Галина Якушко, Юрій Голубінка, новини, телеканал Інтер Львів. Часу залишилося зовсім мало, тож якщо вам не байдуже чуже горе, допоможіть Мілані одужати. Банківські реквізити родини ви зараз бачите на екрані. Також їх можна знайти на нашому сайті, подробності UA у розділі «Ми допомагаємо». Ураган четвертої категорії Вілла наблизився до мексиканського курортного міста Мазатлан. Швидкість вітру всередині стихії сягає 240 км на годину. Через загрозу з Тихоокеанського узбережжя Мексики евакуювали тисячі людей. Забили дошками вікна та двері в будівлях, закрили школи. За прогнозами метеорологів, найближчим часом потужність урагану ослабне до третьої категорії. 5 суддів та прокурора затримали у Молдові працівники антикорупційної прокуратури. Їм закидають хабарництво у особливо великих розмірах. В обмін на гроші ті ухвалювали виправдувальні вироки. Прокуратура оприлюднила відео. На кадрах видно, як одна із підозрюваних розподіляє кошти. До корупційної схеми були також залучені адвокат та лікар. Усі під арештом. У римській підземці стався інцидент з російськими вболівальниками. Фанати ЦСКА, що прибули до Італії на матч своєї команди з Ромою, почали стрибати на ескалаторі. Він зламався, і людей почало викидати на бетонну підлогу. Травмувалися щонайменше 20 осіб. Одному з фанів довелося ампутувати ногу. Станцію метро, де стався інцидент, зачинили, тривають слідчі дії. За даними МЗС України, серед потерпілих є четверо наших громадян. Їх шпиталізували, загрози життю немає. Контакти із постраждалими та медперсоналом клініки підтримує український посол у Римі. Чотирилапий мореплавець. Британське королівське товариство з порятунку на воді виявило Вест Хайленд Тер'єра неподалік пляжу у графстві Сомерсет. Цуценя змило припливом ще у суботу. Відтоді бідолашне щосили боролося за своє життя. На щастя, трапилася шлюпка рятувальників, яка дістала песика з води і доправила у притулок. Зараз маленький відчайдух відігрівається та набирається сил. Дерев'яні скульптури віком понад 800 років виявили археологи в Перу. 20 фігур з глиняними масками на обличчі перебували під шаром ґрунту в комплексі Чанчан на півночі країни. Це найбільше у світі стародавнє глинобитне місто у столиці давньої цивілізації Чиму. Статуї 70 см заввишки замуровані в стіні коридору. Такі найцікавіші новини на цю годину. Більше розповімо вже о 12:00. Тоді побачимось. Приємного ранку.